924-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 924-й день українського спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. І ще один день, який розпочався знову із терористичного акту наших сусідів. Окупанти сьогодні вдарили ракетами по Львову, по Кривому Рогу. Ракетна атака сьогодні тривала в багатьох містах, і шахеди вони запускали. І крім того, вони тепер сміють заявляти про те, що начебто били по воєнних об'єктах. Зараз про це детально вам і розкажемо. Скабєєва, зокрема, знову забрехалася в прямому ефірі. І от сьогодні, після ракетного удару по цивільних у Львові, вона почала розповідати, що Росія била нібито по залізничному вокзалу. Послухайте, як вона бреше про якихось найомників, і зверніть увагу, з якою насолодою, інтонацією вона розповідає про вбивство беззбройних українців. Російські військові завдали ударів по кількох регіонах України. В результаті по всій країні пролунав сигнал ракетної тривоги. Ракети прилетіли у Львівську, Рівненську та Тернопільську області. Прильоти і у самому Львові. За словами мера, в область прилетіли 20 ракет та 7 безпілотний літальний апарат. Однією з цілей у Львові став залізничний вокзал. На цих кадрах крилата ракета влучає у будівлю вокзалу. Вибухи пролунали у Полтаві, Сумах та Кривому Розі. Там ціллю став готель, де, за попередньою інформацією, розміщувалися члени українських формувань та найманці. А також ціллю став аеродром у Долгінському, де в момент удару перебували українські винищувачі та безпілотний літальний апарат. Ну а російське так зване Міністерство оборони стверджує, що вночі у Львові вдарили по підприємствам нібито оборонно-промислового комплексу України, на яких здійснюється виробництво та ремонт компонентів авіаційної техніки та ракетного озброєння ЗСУ. Сім з яких, я нагадаю, є пам'ятками архітектури у Львові. Ну так вже сталося, якщо вірити російській пропаганді. Ну, серйозно? Ракетне озброєння у багатоквартирних будинках, де живуть маленькі діти. І знаєте, після ось цієї сьогоднішньої жахливої атаки, коли окупанти вбивають мирних, цивільних людей, здається, ну, вже немає слів, як ще це описати, як не кривавий геноцид українського народу. Вони прицільно б'ють по житлових будинках для того, аби вбити якомога більше українців, для того, аби деморалізувати нас з вами, для того, аби ми зараз зверталися до нашої української влади з проханням це все завершити і йти, мабуть, на поступки окупантам. Але ні, друзі, ні, ми не здаємося і попри все ми маємо точно планувати, я впевнена, що воно і планується, ося відповідь на їхні терористичні атаки по Україні буде таке і на території Росії. Тому що все, що вони коять, воно просто так їм не зійде з рук. Ну, на військових об'єктах воно їхніх точно буде, а чи буде на цивільних об'єктах, це залежить від їх самих, від їхньої так званої ППО, а тих героїв СВО, які люблять наводити порядки там, в Росії, криваві свої порядки, повертаючись додому. Ну і від того, наскільки жорстокими і об'єднаними вони будуть, коли посипляться, а вони посипляться. Ну, треба лише додати, що в цій всій картині таким доповненням важливим є слова Дональда Трампа, який напередодні почав розповідати журналістам про те, що Україна взагалі-то приховує кількість жертв. І це є однією з проблем. І це є однією з причин, чому війна досі відбувається. Уявляєте, винна Україна, тому що вона не говорить про всі жертви. Я не бачив і не чув іще такого цинізму. На жаль, сьогодні ми тільки говоримо в прямому ефірі, як про жертви через російську терористичну атаку. Ну і, до речі, дуже показовим є вчорашній випадок, так, цей жахливий удар по Полтаві, по інституту зв'язку. І про кількість жертв нам стало відомо, на відміну від росіян, які то про підводну лодку «Курск», то про Москву, то про ще якісь уражені об'єкти, вони взагалі нічого не повідомляють. І ніхто не знає, насправді, скільки там окупантів загинуло. Але вони там справді загинули, але ж навіщо це розповідати своєму населенню?
Але от, знову ж таки, повертаючись до слів Скабєєвої, до цієї терористки, яка говорить про залізничний вокзал, про найманців, про ракетне будівництво і таке інше, я хочу, щоб зараз всі подивилися, кого насправді сьогодні вбили росіяни. Тому що вони вбили сім'ю, мирну, щасливу родину, красиву родину. Залишилися із цієї родини живим лише чоловік. Дружина Євгенія та троє доньок Ярина, Дарина та Емілія, вони загинули у власному будинку. І вони не найманці, не ракетобудувальники, не військові. Це цивільні, мирні українці, які жили, працювали та навчалися. Просто дивовижно, що на Заході, навіть після такого, хтось досі не розуміє різниці між жертвою і агресором. І також дивовижно, що серед тих, хто все-таки розуміє, ну, наприклад, в уряді, досі немає рішучості щодо перемоги України. Чому немає? Ну, вочевидь, тому що Сполучені Штати бояться розпаду Росії. Навіть при тому, що частину своєї території Росія вже не контролює, і велику частину, і не контролюватиме ще бозна скільки. Президент Зеленський розкрив плани щодо Курської області. Каже, Україна планує утримувати російські території, на які увійшла, впродовж необмеженого часу. Але їх буде звільнено, щойно буде досягнуто певної цілі, задля досягнення якої ЗСУ розпочали наступ на Курщині. Одна з таких цілей – це переговори з російським диктатором. Реальні переговори, а не ультимативні, з його боком щодо припинення війни. Ну і про це Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю телеканалу NBC News. І давайте ми послухаємо його пряму мову, а далі обговоримо. Чи планується захопити більше території? Я вам не скажу. Вибачте, я не можу про це говорити. Це як початок нашої дискурсивної операції. Я нічого не повідомляв, насправді. І з усією повагою я не можу про це говорити. Я думаю, що успіх дуже близький до несподіванки. Але концептуально ця територія у вас вже є. Ви кажете, що не хочете тримати її довше. Концептуально ми будемо її утримувати. Концептуально ми її утримаємо. Ви сказали, що це веде до перемоги України, що це врешті-решт веде до закінчення війни. Це прискорює закінчення війни. Те, що ми робимо, це частина плану перемоги. Чому я вам сказав, що Курщина – це крок іншої операції, більш великою. І я хотів показати план перемоги президенту Байдену. Але я хотів його показати після того, як у нас буде успіх на Курщині. І тому я до цього це не робив. І тому я йому обов'язково це покажу. Ну, до речі, президент України Володимир Зеленський під час своєї нещодавньої прес-конференції говорив, що цей план перемоги він буде презентувати не лише чинному президенту Сполучених Штатів Америки Байдену, але також і кандидатам у президенти Трампу та Камалі Харріс. Окремо, Володимир Зеленський звернув увагу, що адміністрація Байдена взагалі не знала про плани нашого наступу на Курщину. Ми нікого не повідомляли, і справа не у довірі, у недовірі. І також він сказав, що навіть українські спецслужби не знали про плани цієї операції. Я максимально звузив коло людей, які знали про цю операцію. Думаю, що це одна із причин успіху, сказав президент. Отож, назавжди забирати ці території Україна не планує. Це, мабуть, найосновніше і найголовніше, про що говорить президент на усіх міжнародних майданчиках і не тільки, тому що ми не хочемо нести туди наш український спосіб життя, каже він. І, крім того, нам не потрібно чужих територій, на відміну від окупантів. Ну і з іншого боку, так, він не розкриває плани щодо наступних можливих, ну, вочевидь, вони таки будуть, такі наступи на російській території. Кордон великий. Є куди наступати. Мобілізацію Україна, до речі, вже четвертий місяць поспіль дуже і дуже активно проводить, поповнюючи лави як Збройних сил, так і інших військових формувань. Ну і, відповідно, цей план перемоги, про який говорить президент України, і який він, ну, як на мене, так доволі ризиковано готується відкрити не лише Байдену, але й Харріс, і найголовніше Трампу,
То, власне, цей план перемоги, судячи з усього, буде реалістичним, і в тому числі реалістичним в очах цих високих представників Сполучених Штатів і представниці. Ну і при цьому, звісно, без їхньої реальної великої серйозної підтримки цей план реалізувати буде складно або ж просто неможливо, тому що Україна і далі потребуватиме американської зброї. Ну, до речі, український лідер, він також підтвердив, що однією із цілей цієї операції було відтягування окупантів із лінії фронту на українській території, зокрема, із Донбасу. І президент зазначає, що частково це вдалося зробити. За оцінками Зеленського, Росія вже перекинула до Курська з України 60 тисяч окупантів. Ну, тобто, уявіть кількість, так, спочатку там нікого не було, тепер 60 тисяч вони взяли, відвели з українських напрямків. Умовно нікого, так, там були тисячі, так, але... а зараз їх понад 50 тисяч. І головнокомандувач Сирський додавав, що, зокрема, знімають вони свої підрозділи з півдня України, це і Крим, і Запорізька область, тому якщо там і справді вони всіх звідти заберуть, то дуже цікаво, що ж буде відбуватися на цих напрямках далі. Ну, всіх точно не заберуть, але, по-перше, місцевим мешканцям однозначно, українцям і українкам, стане легше жити і легше дихати, бо окупантів по вулицях українських, тимчасово окупованих, буде ходити набагато менше. А так, звісно, з іншого боку, теоретично в Україні з'явиться нова можливість для наступу на різних ділянках. Ми ж знаємо, що все-таки запорізький напрямок, він теж не маленький, цей відтинок. Херсонський напрямок, теж там можуть бути питання взимку щодо того, там чи замерзне, чи не замерзне Дніпро, чи може бути там плацдарм, чи не можна. Ну, військові роблять свою справу. Але свою справу маємо робити і ми, і, зокрема, ті, хто виїхав чи з якихось, виїхав в зв'язку з війною чи з якихось інших причин, перебуває зараз на Заході, зокрема у Сполучених Штатах. От нам дуже і дуже важливі демонстрації у США із вимогою скасувати обмеження на поставки зброї та на застосування цієї зброї по території Росії. Американці бояться, як я казав, розпаду Росії і тому ведуть настільки нерішучу політику. Українці ж мають переконати, що під їхнім контролем нічого страшного з російською територією не трапиться. Зокрема, тамтешня ядерна зброя нікуди не дінеться. Українці вже довели, що є дуже потужною і водночас цивілізованою силою. Довели це на полі бою, зокрема на Курщині. Але дуже важливо, щоб це побачили і почули в усіх американських домівках. Інформаційну війну, дорогі друзі, на Заході ми, на жаль, поки програємо, тому я закликаю ділитися цим відео і, в принципі, нашими роликами, та й не лише нашими. Якщо ви бачите якийсь хороший, важливий, потужний меседж для Заходу в інших ЗМІ, ну, ми не ревнуємо, будь ласка, діліться, передавайте це на Захід, особливо якщо англійською мовою. У нас є вже наш англомовний YouTube-канал, ми його розвиваємо, ми прикладаємо наші відео з ефірів англійською мовою, ми намагаємося достукатися до Заходу, тому дуже важливо, щоб ви нам в цьому допомагали. Мені здається, що навіть самі ж пропагандисти, росіяни, вони вже не так бояться цієї ядерної зброї і того, що може статися розпад Росії, ймовірно. Так. Вони про це прямо говорять на російському зомбоящику, але кажуть, от бачите, як так сталося, що вперше країна без ядерної зброї напала на країну, в якої є ядерна зброя, якою вони погрожують всьому світу, і в результаті ми побачили, що відбувається. Тобто вони розуміють, тепер вони це перекручують так, що начебто ми хочемо їх винудіть застосувати цю ядерку, тому вони на це не ведуться. Угу. Тому, мені здається, ми маємо їх винудіть, ще раз таке слово, для того, аби, застосувавши американську зброю вглиб території Російської Федерації, винудіть на те, що Росія підпише капітуляцію. Мені здається, це дуже хороша пропозиція. Винудіть, не винудіть американців, але переконати ми їх маємо однозначно. Росіян ми маємо примушувати до миру лише в силовий спосіб. І ми це вже побачили. І знаєте, такий, що ще побачили сьогодні, черговий удар в спину тим, хто цю спину поки ще підставляв російським лібералам.
Хто дуже боїться розпаду Росії, ну, точно більше, ніж навіть російські пропагандисти, то це так звана російська лібералка Юлія Навальна. Вона видала абсолютний фурор, черговий фурор про російсько-українську війну, про російські території і, власне, про так званих росіян. Просто послухайте. Нарешті ми знайдемо і тих, хто розповість про необхідність терміново деколонізувати Росію. Треба нібито розділити нашу надто велику країну на кілька десятків маленьких та безпечних держав. Щоправда, пояснити, чому люди із загальним бекграундом та культурним контекстом мають бути штучно розділені, деколонізовані не можуть. І як це взагалі має статися, не повідомляють. Спільний культурний бекграунд у росіян є. Ти в курсі? Ви в курсі, дорогі друзі? Напишіть в коментарях, якщо дивитесь нас онлайн. Просто цікаво, а може дійсно хтось знає про якийсь спільний культурний бекграунд, про щось питомо їхнє російське, не вкрадене в українців чи в інших народів. Ну от як тобі така ситуація? Як тобі такий нож в спину со сторони Юлії Навальної, так би мовити? Ну, взагалі, дуже, ну, насправді дивуватися немає чому, тому що Юлія Навальна вже не вперше робить подібні заяви, і вона показує цей ось цю свою опозицію, так звану, трошки з іншого боку, не так би, як би, мабуть, хотілося якимось там справжнім опозиціонерам. Хоча не знаю навіть, чи вони ще існують в Росії. Але от про деколонізацію Росії дуже вона так смішно сказала, що ми знайдемо тих, хто про це постійно говорить, фурор. І що взагалі от будемо їх там вчити і розповідати. Ну так ми постійно говоримо. Ми з нашими експертами цього про це говоримо і закликаємо Сполучені Штати Америки дослухатися до наших заяв, до заяв інших політиків, які розуміють, що цієї країни, яка поки що ще межує з Україною, взагалі не має існувати на цьому світі. Я скажу більше, є люди, які не лише про це говорять і закликають, але і роблять це вже сьогодні, дезінтегруючи Росію. Це люди, які перебувають на території Росії і контролюють значні сотні, ну понад 1000 квадратних кілометрів російської території в районі сотні населених пунктів. Ще раз уявіть, 100 населених пунктів. Це дуже багато. І от, власне, можливо, цих людей хоче знайти Юлія Навальна, можливо, якось із ними поспілкуватись вона хоче. Просто цікаво, з якого боку вона візьме зброю і з російського боку піде, як героїня СВО, захищати рідну землю від дезінтеграції. Чи вона проситиметься в Україну, і тут розповідатиме про те, що так з Росією не можна. От з ким ви майстра культури, якщо вже перефразовувати їхнього ж... наскільки в них були власні класики. Ну, словом, багато питань, так, до Юлії Навальної накопичилося, і мені здається, що вона займається тією ж токсичною абсолютно діяльністю, що й ті так звані опозиціонери із свіжевипущених, що потрапили на територію Сполучених Штатів, там розповідають про те, що надо, значить, останавливати, як є війну, і договариватися. Вот. І Путін ніколи не уйде з власті. І санкції треба знімати, розповідають вони. Ну, взагалі, ти от згадував, що взагалі може зробити Юлія Навальна і там попроситися в Україну чи прийти зі зброєю з їхньої території. А в нас же ще є російський добровольчий корпус. От ви цікаво? Доєднатися. Про я своїх співгромадян. Що от саме вона долучиться до цього формування, чи до цих формувань, бо там РДК, «Свобода Росії», «Сибірський батальйон», там уже дедалі більше людей долучається, дай їм Боже здоров'я, і сил для того, щоб дійти таки до Москви. Хоча в мене теж є запитання щодо того, а які в них плани, тому що ну от «Свобода Росії» там існує це слово «Росія» в назві. Тому це викликає запитання, було б непогано отримати відповіді. Якщо, звісно, ну це не частина великого плану, в рамках якого вони от саме про дезінтеграцію і думають, просто щоб дедалі більше, так би мовити, росіян до себе закликати, щоб їх не лякати зайвий раз, то вони, ну от якось так дипломатично називаються. Я не стверджую ані одного, ані іншого, я просто от залишаю такий простір для думок і до них закликаю, ну, можливо, до дискусії певної. Але в будь-якому випадку ми сказали, що майже все залежить тільки від Збройних сил України, від того, як ми ведемо цю війну, ну і, звісно, друзі, від нашої з вами підтримки Сил оборони України. Тому я ще раз закликаю вас долучатися
до збору, який триває нині у нас. І давайте ми підтримуємо наших оборонців, допоможемо їм з автівкою, тому що вона дуже необхідна. Впевнена, ви знаєте, що автівки використовуються і для підвезення боєприпасів, провізії, і, звісно, для евакуації наших воїнів. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, донатьте. Тим часом ми рухаємося далі і вже маємо на зв'язку нашого дорогого спікера Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю і слава Україні! Героям слава, вітаю! Хотів би розпочати нашу з вами розмову із жахливого і кривавого удару росіян сьогодні по Львову. Били крилатими ракетами, били і балістичними, швидкісними, і дороговартісними кінжалами. Знову постраждали цивільні об'єкти, є поранені, є загиблі люди. Ну і от при цьому з точки зору військового аналізу, якщо брати до уваги ті місця, куди влучали окупантів, і ту специфіку ракет, які вони використовували, що було реальною метою цієї атаки? Ну, останнім часом дуже важко говорити, яку саме ціль, а основно переслідують удари росіян. Тобто, якщо раніше можна було говорити, що окрім терору цивільного населення, вони переслідують більш-менш, але і інші цілі, наприклад, це ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, хоча, знову ж таки, це цивільна категорія, і вона впливає на життєдіяльність цивільного населення, то це також терор цивільного населення. Але були і спроби уразити аеродроми, якісь військові об'єкти. Тобто вони якось між собою все ж таки корелювалися. А зараз більша частина саме тих об'єктів, по яким вони наносять удари, це переважно саме цивільні об'єкти. Звісно, це залишається категорія енергетичного сектору, енергетичної інфраструктури. Але при цьому ми бачимо, що це і удари саме по житловим будинкам, по кварталам, по, ну, знову ж таки, якщо навіть не говорити про Львів, про ту трагедію, яка відбулася цієї ночі, нещодавно ми з вами були свідками трагедії в Харкові, коли по Харкову цілеспрямовано було використано авіаційні бомби ОМПВ-30СН, які відносяться до високоточної зброї, але усі ці високоточні засоби ураження вони вразили саме по багатоповерхівкам. По житловим багатоповерхівкам загинуло багато людей, багато поранених. Отже, вони високоточну зброю використовували для удару по цивільному об'єкту. І не тільки саме окремо, по, якщо ми говоримо про всі ці випадки, окремо не тільки цей випадок. Тому для росіян зараз в саме цій другій половині 2022 року постає питання того, щоб каталізувати саме терор проти цивільного населення. Тільки так можна пояснити саме ті цілі, по яким вражають російські засоби. Ну, до речі, напередодні був удар по університету в Сумах, раніше був удар по інституту зв'язку в Полтаві. І от, на вашу думку, що спільного і що відмінного в цих атаках по навчальних закладах? І чи можемо ми говорити про те, що ось цей їхній терор проти мирного населення, він налаштований на те, аби деморалізувати українців для того, щоб ми там, можливо, вже почали говорити про якісь перемовини і таке інше? Ну, розумієте, російська пропаганда і, в принципі, російські пропагандисти, вони удар, який було здійснено в Полтаві, вони пояснюють тим, що це все ж таки вищ, де готувалися майбутні офіцери, майбутні військові. Тобто вони так виправдовуються. Хоча, насправді, той, хто не є діючим військовим, не може розглядатися саме як військовий, саме як військова ціль. Це таке саме питання, до речі, щодо вишів, як і питання з шпиталями. Тобто, якщо в місті розміщується якийсь медичний заклад, а по ньому нанесено удар, ні. Усі медичні заклади, вони мають захист Женевської конвенції. І навіть якщо в цих закладах, медичних закладах знаходяться поранені військові, вони все одно захищені Женевською конвенцією, як будь-який не тільки заклад медичної категорії, а і як, в принципі, навіть поранений військовий.
Там також є своя категорія захисту. І тому в даному випадку це можна віднести виключно як до військового злочину. До речі, по території Російської Федерації в зоні ураження Сил оборони України різними засобами ураження є велика кількість російських військових вишів. Але за час повномасштабного вторгнення в Україну Сили оборони України жодного разу у відповідь не наносили удари саме по цим закладам. При тому, що росіяни дуже часто саме використовували таку практику по ударам. Я думаю, що якщо почати відповідати дзеркально, може щось це змінить в світогляді самих росіян чи загально в їх політиці терору. Але це і змінить і відношення до самої України, як для до країни, яка порушує ті чи інші норми ведення цивілізованої війни. Росіяни цих норм вони не притримуються. Це треба розуміти. Ну і також треба, мабуть, показувати країнам Заходу, які методи вони використовують, в тому числі і на своїй території, бо ми нещодавно побачили. Ну, те, про що начебто знали, але коли вже побачили своїми очима на відео, ну, мені здається, це треба нести в Пентагон і в Державний департамент, і в ООН, що важливо. Я маю на увазі те відео зняти в Курчатові, чи десь побіля Курчатова, де в школі посеред коридору от хтось знімає, один кабінет, вчаться, сидять діти, в сусідньому кабінеті, ну, вибачте, іншого слова не підберу, бухають російські військові і не приховують цього абсолютно, навпаки, хизуються на камеру. Ну, вочевидь, не встигли вони, будучи мобілізованими, почитати Женевські конвенції або їм просто плювати. Пане Олександре, повертаючись до українського неба і захисту українського неба і українських цивільних об'єктів, це для нас зараз дуже важливо. Якщо говорити про результативність збиття ворожих цілей останнім часом і про ті поставки, ну, відомі публічно поставки, які ми отримуємо від партнерів, як би ви загалом оцінили стан української ППО, можливо, порівняно з тим, що було півроку, рік, два тому? Ну, складно порівнювати, тому що трохи змінюється, ну, навіть не трохи, в принципі, змінюється номенклатура. Якщо ми говоримо про такі ракети, як Х-47М2 «Кінжал», про такі ракети, як 9М723 ОТРК «Іскандер», і окрім всього іншого, навіть з'явилось вже 3М22 «Циркон», час від часу дуже рідко, але все ж таки вони їх використовують, то безумовно для протидії цим ракетам потрібні високотехнологічні засоби ППО. Це в першу чергу той самий ЗРК «Петріот» або «СМТ». Вони є не у всіх регіонах, не у всіх областях України є членована ППО, в складі якої знаходяться ось такі засоби ППО. І тому, на жаль, протидія можлива тільки в виключно таких областях, як Київська область, Київ, ну і, можливо, деяких інших, але не у всіх. Складна ситуація з безпосередньо Шахет-136, але вона складна не тому, що ми їх стали менше збивати, а тому, що росіяни почали їх запускати по досить таким складним траєкторіям польоту. Інколи Шахет-136 він пролітає над водоймами, над озерами, над гирлами річок, над болотами, лісами, тобто там, де важко їх переслідувати мобільним групам перехоплення сухопутним. І тут або використовуєш зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії, який є не усюди, не в кожній області, може знаходитись саме такий собі буфер безпеки, який може гарантовано збити усі шахеди, або починаєш задіювати авіацію. Ну, наприклад, ударні гелікоптери. Днями ми вже бачили деякі відео, як Мі-24 ударний гелікоптер український, а також Мі-8, вони збивають шахеди. І це один з засобів протидії. Але їх треба розширювати, тому що, знову ж таки, повітряної цієї компоненти гелікоптерів нам не вистачає. Навіть авіації, легкої авіації, легкої штурмової, турбогвинтової авіації, поршневої авіації нам не вистачає для перехоплення цих повітряних об'єктів. В цілому, то навіть такий складний удар, такий масований, один з наймасованіших ударів, який відбувся 26
Сербія, сили протиповітряної оборони, повітряні сили Збройних сил України відбили на межі своїх можливостей, навіть, мені здається, за межою своїх можливостей. Тобто, все ж таки, показник досить високий, але є до чого його покращувати, і в першу чергу за рахунок постачання від наших міжнародних партнерів. Пане Олександре, а наскільки винищувачі F-16 нині допомагають закривати українське небо? Ну і знову ж таки, якщо повертатися до тактики росіян, ми бачимо, що дуже багато балістики вони використовують останнім часом. Це саме для того, щоб було складніше збити? Ну, F-16 він не може збити балістику. F-16 він не може збити гіперзвуковий H-47M2 Кріджал чи 3M22 Циркон. Він не може збити H-22, H-32. Він може працювати по таким повітряним цілям, як дрон камікадзе Шахет-136, хоча там є своя специфіка відпрацювання, про це також можна окремо говорити, плюси-мінуси. І він може працювати по дозвуковим об'єктам, такі як РМБ «Калібр» та Х-101-555. От, в принципі, це функціонал F-16. Отже, на жаль, з балістикою він не функціонабелен. Але в саме ті можливості, які дозволяють їх використовувати, так, зараз вони повноцінно не використовуються як багатофункціональні саме винищувачі для відпрацювання таких самих цілей, як він сам, тобто винищувачі ворога, російські, або по поверхні, оскільки, ну, тобто, я маю на увазі удари з повітря по поверхні відповідною ракетною номенклатурою, тому що цієї ракетної номенклатури її поки що нема, вона відсутня. Але на даному етапі пілоти, вони вдосконалюють свої можливості, вдосконалюють свої знання, свій досвід щодо пілотування та полювання за різними цілями. От ті цілі, які знаходяться в його категорії, в межах її можливостей, ті знищуються. Ну і ви говорили про шеленовану оборону. Ми чуємо зараз від Німеччини, що буцімто, ну принаймні в агенції Reuters пише, що передадуть нам ще 6 ЗРК «Айріс-Ті», чудові, наскільки я розумію, і ефективні системи, але в ідеалі, щоб вони працювали разом у парах із «Петріотами» або «Самп-Ті» системами протиракетної, в тому числі, оборони. Загалом, скільки таких осередків, ну, ешелонованої оборони, так? Скільки таких місць, де ми можемо збивати абсолютно все, за вашою оцінкою, може опинитися в руках українських оборонців, тобто на українській території, ну, грубо кажучи, скільки у нас може бути до кінця року систем протиракетної оборони, прикритої системами протиповітряної оборони? Ну, якщо не брати до уваги, ну, звісно ж, це Київ, Київська область, тут все зрозуміло, воно вже є, воно вже працює. Я думаю, з урахуванням того, що офіційно нам передають наші партнери, в найкращому випадку це може бути плюс одне місто. А з чим пов'язаний такий низький показник? Ну, наскільки я знаю, у нас було там в районі 5-6 систем протиракетної комплексів протиракетної оборони. Плюс нам пообіцяли ще 7, хоча Кулеба каже, що дуже сильно затримується. Президент про це також каже. Чи просто ми не будемо в ефірі обговорювати там кількість, міста і так далі? Ми з розумінням, звісно, поставимося. Я говорю про загальну шеленовану ППО. Я говорю не виключно там, якщо брати якісь окремо взяті системи, і чи їх достатньо, наприклад, для закриття однієї області, 2, 3, 4, 10. Я говорю, як сформувати повністю ешелон малого, середнього та великого радіусу дії з використанням того ж самого Петріоту. Можливості такі будуть плюс одне місто згідно з тією інформацією, яка зараз з'являється в відкритих джерелах. А можливо, є інформація, яка нам невідома, і це добре, якщо це так. Але з того, що відомо, я можу сказати, що цього вистачить, наприклад, на закриття одного великого міста-мільйонника в одній великій області. Як тоді працюватимуть оті от решта, ну скільки, до 10 чи навіть більше 10 систем протиракетної оборони типу «Петріот» або «Самп-Ті»?
Ну, так, як вони працювали раніше. В нас же на сьогодні, наприклад, от є інформація, що ми отримаємо нові Петріот. Отримуємо. Навіть пан президент неодноразово заявляв, що в нас вирішується питання закриття. Ну, наприклад, Одеси як варіант, так? Чи Харкова. Отже, це ми чуємо вже досить давно. Про Одесу, що Одесу будуть закривати та підсилювати, чуємо вже більше, ніж як рік. А в цьому році взагалі було сказано, що було підсилено Одесу. Окей, добре, підсилено. Іскандери як прилітали, так і прилітають. Цього ми робимо відповідний висновок. ЗРК «Петріот» в Одесі нема. Одеса не прикрита ЗРК «Петріот». Так само, як і Харків. По Харкову прилітає 9М723 «Іскандер». Прилітає. Цього робимо висновок. Харків не прикритий «Петріот». Отже, там цих систем нема. Де вони знаходяться, невідомо. І це, мабуть, і добре, тому що ці системи можуть прикриватись станом на зараз якийсь інший дуже важливий стратегічний об'єкт. Не рівня міста Мільйонника, а рівня якогось вже військового порядку, прикриття якого необхідно, щоб гарантувати, ну, скажімо так, або стабільну оборону, або стабільне прийняття рішень та проведення тих чи інших операцій. Але це не тільки про Петріот йдеться. Йдеться і безпосередньо про категорію за Петріот, який є комплексом великого радіусу дії середній та малої радіус дії. Питання: над Харківською областю продовжують літати дрони розвідувального типу, такі як «Орлан-10», «Зала», «Суперкам». Так, вони продовжують літати, так їх стали збивати частіше, використовують для цього в тому числі і FPV-дрони, наприклад, як елемент знищення, але при цьому вони продовжують літати та виконувати свій функціонал. Отже, повністю закритого повітряного простору над Харківською областю по кордону з Російською Федерацією, комплексами малого та середнього радіусу дії, які забезпечують також швидке знищення цих розвідувальних об'єктів, нема, воно відсутнє, воно виключно часткове. Тобто це проблематика того, що нам не вистачає цієї компоненти і не вистачає критично майже по кожній області. Я привожу всього декілька прикладів. Це Одеса та Харків як варіант. Ну і загалом, для того, аби не прилітало по території України, нам, звісно, було б чудово робити превентивні удари по території Російської Федерації, по тих заводах, де виготовляють ці ракети, по аеродромах, де базуються їхні літаки, з яких вони випускають ці ж ракети. І зараз ми бачимо інформацію, Reuters знову ж таки пише, що Сполучені Штати начебто близькі до домовленості про ракети великої дальності JASSM для України. А включення цих ракет очікується у пакет вже восени, хоча остаточне рішення ще не ухвалили. Пане Олександре, а що це за ракета, якої вона взагалі дальності, і що ще потенційно можуть нам дати американці, якщо ж все-таки такий дозвіл на удари по РФ він буде? AGM-158 JASSM – це ракета, яка дуже схожа за своїм функціоналом Storm Shadow та Scalpe-G. Це дозвукова авіаційна крилата ракета, яку використовують F-16. Їх дальність класична, стандартна, до 300 кілометрів. А що ще нам можуть дати? От це дуже цікаво, бо нам ще можуть дати таку дуже цікаву реактивну бомбу, як AGM-154. І саме цей засіб, він може урізноманітнити використання різної номенклатури далекобійної зброї типу повітря-поверхня саме винищувачами F-16. Тому чекаємо все ж таки не тільки AGM-158, а також і 154-ті. Чекаємо також і на ті засоби, які можуть передати на фронт наші глядачі і глядачки. Зараз будемо про фонд і про донати детально говорити. Ну і хочу подякувати вам, пане Олександре, за те, що ви долучились до прямого ефіру на 24-му. Дякую. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на прямому зв'язку з 24-м. Ну а ми ж нагадуємо про наш збір. Ну, друзі, долучайтеся до збору. Ми збираємо на автівку для Сумського прикордонного загону. Тому, будь ласка, скануйте QR-код, який бачите зараз на екранах. Заходьте на наш сайт фонд 24-го каналу
Там вся детальна інформація, усі реквізити, які ви можете скопіювати для того, аби поділитися ними у своїх соцмережах, щоб ваші друзі та знайомі також донатили. Ну і, звісно, ознайомитися з тим, куди, для кого, на який напрямок взагалі піде ця автівка. Вони, насправді, є дуже важливими, бо авто – це як засіб пересування, так і засіб, який там підвозить БК, провізію, евакуює наших бійців поранених. І, ну, я впевнена, вам не потрібно пояснювати, для чого взагалі автівки на фронті. Давайте закриємо цей збір вже сьогодні. Там, наскільки я пам'ятаю, не так вже й багато залишається. Ну і давайте також вже сьогодні проривати інформаційну блокаду. А блокаду я маю на увазі країн Заходу, там, де ми програємо інформаційну війну. На жаль, поки що я закликаю вас всіх, якщо маєте друзів, знайомих або родичів у Сполучених Штатах, щоб вони сьогодні, завтра і післязавтра виходили на демонстрації. На демонстрації з закликом скасувати заборону на удари по території Росії ракетами Атакамс. Let Ukraine strike back. Дайте можливість Україні відстрілюватися. Ось із яким закликом зараз, яким закликом повняться соціальні мережі. І нам дуже важливо, щоб цей заклик лунав не лише тут, в українському інформаційному просторі, але й там, у США. Це дуже і дуже важливо. Дуже важливо нагадувати про те, що війна триває в Україні, у центрі Європи, і що і в Росії, якщо не зупинити її тут і зараз, то вона може піти далі. До речі, наші політичні оглядачі, які знаходяться в Америці, які звідти включаються до наших ефірів, вони розповідають, що дуже, на жаль, мало новин про Україну. І зараз там, звісно, передвиборча кампанія, але все ж, друзі, ми з вами маємо зробити так, щоб про Україну ні в якому разі не забували. Не забувайте і ви ставити лайки нашим трансляціям, нашим відео, якщо дивитеся нас на Ютубі або в будь-яких інших місцях, ну, наприклад, в Телеграмі, який поки ще існує в Україні, він ще не заборонений, тому ми там теж продовжуємо мовити. Залишайтеся з 24-м, де б ви не були. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! Героям слава!